Ця презентація розповідає про Clinical Eye Openers, що в дослівному перекладі означає клінічне прозріння. Головна мета цієї роботи – спиратися на провокаційні зображення, які є джерелом ознак. Це вимагає того, щоб ми були здатні побачити ці ознаки, щоб тримати наші очі відкритими. Наприклад, дивлячись на обличчя цієї маленької дитини, ми могли б сказати, що бачимо одну ознаку – епікант. А чи бачите ви що-небудь ще? А чи бачу я? І якщо це єдина ознака, чи ми знаємо, про що вона сигналізує? Ознаки є об'єктивними сигналами, але все це залежить від точки зору, від того, наскільки ви готові їх інтерпретувати. Чи цього достатньо, щоб сказати, що ця дитина має синдром Дауна? Ви можете це сказати, але мати не повірить вам. Цей малюк милий, він непотворний, він мирно спить, і кожна структура його обличчя не спотворена. Так як щодо епіканту? Чому цього достатньо, щоб дати такий жахливий прогноз? Взагалі, Clinical Eye Openers намагається допомогти клініцистам тримати очі відкритими. Адже протягом їхнього навчання надто багато часу було присвячено базовим наукам і науковим досягненням. Таким чином, наше кредо, наша віра полягають в тому, що ми повинні приділити увагу зображенням, незалежно від того, чи вони є клінічними, чи походять з образотворчого мистецтва, і показати якомога більше клінічних відео. Також, щоб допомогти виконати нашу місію, ми розраховуємо на практичні заняття та навчальні посібники. Крім того, щоб полегшити запам'ятовування, ми повинні бути розважальними, інакше ми зазнаємо невдачі. І ми повинні підсилити те, що ви, можливо, вже знаєте, за допомогою галерей зображень. Зверніть увагу наліво. Ми збираємось показувати серію зображень дітей з синдромом Дауна. Вони усі схожі один на одного. І все ж усі різні. Що ви бачите? А що ви не бачите? А після цього ми часто подаємо клінічні поради і перли. Сьогодні нам потрібне спілкування, тому паралельно ми наголошуємо на англомовній медичній термінології. Це лінгва франка, мова міжетнічного спілкування. А так як це поле швидко розвивається, то і термінологія іноді є дуже-дуже-дуже заплутаною і погано визначеною. Зверніть увагу на дитину зліва. Що ви бачите? Які ознаки ви там бачите? Звичайно ж, вони є. Але чи ви впевнені, що вони сигналізують про синдром Дауна? Здатність розпізнавати ознаки безпосередньо пов'язана з досягненнями клінічної генетики, клінічної тератології і клінічної епідеміології. Таким чином, фундамент дезморфології, галузі, що досліджує аномальні утворення, стоїть на дуже міцних фундаментальних галузях, які швидко розвиваються і поєднують клініку з розумінням патогенезу та етіології. І все це синтезується в те, що ми називаємо діагнозом. Отже, для кого все це? Ну, це для людей будь-якого віку. Тому що я, як і багато інших, вважаю, що вивчення медицини триває протягом усього життя. Таким чином, ми всі є студентами медицини,
Медичні студенти, інтерни, резиденти, інструктори, професори, педагоги – ми всі можемо вчитися. Важливим посередником у процесі навчання є практичний міні-підручник з дисморфології, яка, якщо сказати коротко, є наукою про зміну формування структур. Зміни формування можуть призвести не тільки до структурних, але й до функціональних аномалій. Превалююча англомовна медична термінологія використовує термін «вроджені вади». Але це є невдале поняття. Не всі з них є вродженими і не всі з них є вадами. І тому нам потрібна термінологія. Мальформації, деформації, вони можуть бути структурні, функціональні, вроджені, постнатальні. Всі вони повинні бути представлені паралельно. І тоді цей практикум стає хребтом усіх зусиль. 20 модулів, що містять 29 клінічних відео. І ми настійливо рекомендуємо їх, перш ніж ви перейдете до перегляду галереї загадкових пацієнтів. На цьому шляху ми зробимо синтез і сформулюємо гіпотези щодо патогенезу, етіології та діагностики. Pathogenesis, etiology, and diagnosis. Таким чином, це є маленьке вікно до сайту Clinical Eye Openers. Канали меню розділені на ознаки, синдроми, пацієнтів та медичні картини мистецтва. А далі – теми і огляди, клінічні поради і перли. Наприклад, що означають темні плями на шкірі? Що ви з ними зробите? Як ви до них підійдете? Як будете рухатися вперед? І все це може бути доповнене визначними презентаціями і лекціями. Одночасно ми звертаємо увагу, як я вже говорив, на медичну термінологію англійською мовою. Ілюмінацію термінів. Наприклад, справа висвітлене поняття «фімейл» – «жінка-жіноче». А питання в тому, яке це поняття має відношення до «фіму», тобто стегнової кістки. А ще є корені слів. Це важливі поняття, тому що вони допоможуть вам в повній мірі зрозуміти медичні терміни і як їх запам'ятати. Тому що знання коренів слів – допомагає їх запам'ятовуванню. Хто проводить цю роботу? Нас є багато. Практично всі є лікарями, що розбираються в тому чи іншому аспекті дисморфології за допомогою технічних редакторів. Іноді ці списки імен поширюються або зменшуються, залежно від можливостей і обов'язків. Так що зв'яжіться з нами, якщо вам потрібно поговорити з деякими з наших колег. На закінчення, Clinical Eye Openers – це різні галереї зображень. Якщо ви хочете знати про мене, тут зліва є моє фото. А потім справа є зображення шаблонів, сторінок, як вони виглядають, і ви завжди можете перейти на сам сайт. Ну що ж, я сподіваюся побачити вас там. А до тих пір висловлюю вам свої найкращі побажання.